я для себе біполярного такого всього не можу вирішити насправді, як воно буде завтра, тому, скоріш за все, це просто десь відсунуто, і наразі все відбувається супер несвідомо, якось, ну, типу, як кажуть митці, в потоці. Та я думаю, що в принципі більшість проблем, скажімо, глибших у суспільстві, вони ж типу синхронно переносяться одразу і на проблеми в українській культурі, типу це як дзеркальне відображення. Тому, ну, всі ми за час нової цієї великої фази війни всі почали говорити про ці якісь там, не знаю, позбутися комплексів меншовартості, не гристися між собою, почати там, ну, типу, розуміти, що всі ми різні, типу, але нас все ж таки щось об'єднує. І мені здається, що от коли от такі проблеми вирішаться в суспільстві, плюс до цього всього можна додати якусь економічну складову, бо ми всі колись порівнювали по типу, а чому в Польщі така крута музика, типу, і так далі, а ніхто не задумується про, в принципі, стан якийсь суспільно-політичний, типу, лад в країні. І коли у нас це буде, у нас зараз не до цього зрозуміло, очевидно, то і це все і перенесеться, мені здається, і на музику, а в музиці вже воно кудись рухається далі, ну, тобто, такий зв'язок певний в цьому бачу. А стосовно тяглості загалом, у мене теж не було заплановано це в якомусь концепті, коли виходив альбом «Паліндрома», дебютник, і, знаєш, десь було прописано, що всі мають писати про Скрябіна раннього і так далі. Це просто, мабуть, знову ж таки, коли ти сам собою чесний і десь рухаєшся несвідомо, що я дуже люблю, типу, от, в творінні чогось мистецтва, там, музики і кіна, то люди це відчувають, і, ну, так вже вийшло, що нагородили мене оцим статусом, що десь я якусь тяглість маю. Але це може робити кожен, хто є міленіал, мені здається. Мабуть, всі в курсі і робите усі правильні речі, але я хотів би, аби воно відлітало від зубів, аби ми розуміли, що це, типу, правило кожного дня, мабуть, згадати про військовополонених, донатити, робити просто будь-що. До прикладу, вже 2 роки, як понад 900 бійців Азову все ще в полоні. Ми знаємо, ми бачимо кожних вихідних, ну, наскільки я пам'ятаю, у Львові це якось так відбувалося, мітинги з постерами, плакатами «Free Azov», «Полон вбиває». І я бачив людей, які у Львові, я бачив людей, які просто проходять повз і дивляться на нас, на якусь певну кількість людей, ну, це великий натовп. І ці люди, проходячи повз, дивляться на нас, наче ми, типу, якісь там, не знаю, застрягли в часі чи що, типу, там, у них вже давно щось інший таймлайн, вони йдуть на роботу, там, не знаю, займатися своїми речами, їм байдуже. От таке читаю в очах, тому я просто хотів би побажати не те, що вам, а можливо, якщо ви бачите в цьому оточенні людей, які опускають очі, не доєднуються до навіть ось цих мітингів, це дуже важливо. Робіть їм зауваження, пропонуйте. Точно так само, я не хочу зараз виглядати як проповідник, просто я це скажено не люблю, але просто є декілька думок, а вас багато, і чому це неможливість поділитись ними, не тільки ж музика існує. Так от, не знаю, типу, хейтити, тролити людей, які все ще десь там слухають російське, ви розумієте, до них не доходить адекватними словами, українською мовою, їм показують приклади, до них не доходить. Я просто пропоную
нам бути більш терплячими і все ж таки вивести їх на якусь чисту дорогу, показати їм альтернативу, достукатись до них. Принаймні, ми робимо те, що ми займаємося своєю справою, поки ще можемо, і робимо українську музику. А ви вже, якщо маєте час і натхнення, поширюйте між якимись заблукавшими. Я вам буду дуже вдячний. Так само я хотів сказати про Free Azov, про ці ініціативи. На перший погляд, здається, можливо, комусь, що там мітинг всередині країни, всі і так в курсі, але ні, воно так не працює. Ми маємо ці речі робити настільки часто, аби про це говорили по всьому світу. Тоді світ, він, на жаль, такий пасивний, досить дивний іноді, зі своїми допомогами і реакціями, але він буде розуміти, усвідомлювати те, що ми використовуємо навіть банальні соцмережі, в когось там може бути 200 підписників, я не знаю, і це теж кількість. І ми не юзаємо соцмережі для того, аби запостити свою тарілку з макаронами, ми юзаємо їх для важливих речей. Теж, насправді, порада хороша. Захисна реакція здебільшого на страшні події. Тобто заспівати весело про мертвого кацапа, це, мабуть, багатьох забавляє і типу додає якогось бойового духу, або, в принципі, якось врівноважує твою менталку, коли ти не розумієш, що відбувається. Ого, ти типу такий, це що, війна в моїй країні, та? Ну, воно, мабуть, приземляє якось і трактує для тебе війну більш казково якось, та? Більш по-дитячому, типу, і ти, ну, звикаєш до цього, як би це не звучало, на жаль, ми в такій реальності. А зараз, ну, всім же не до того, всі розуміють, що проблеми війни з кожним днем все стають гіршими. Росіяни насправді не, як їх там називали, орки чи чмобіки. Як їх називали? Чмобіки? Ну, десь я таке чув. Ну, в піснях про це теж співалось. Всі розуміють, що це типу ворог, який теж серйозно екіпірований, який теж завдає ударів, і до нього треба відноситися як до ворога, тому і таких пісень немає, мені здається. У мене домінуюча емоція депресивна досить. Я не знаю, як її описати одним словом. Зараз це байдужість до тої невиспаності. Мабуть, якось так.